фізики на Мерил Екстайн, вирішила поділитися своїм досвідом, поки що не зрозумілим, як він закінчиться, з пофарбуванням стін. Вже це я вперше роблю, оскільки стіни не зовсім хорошої якості, ось оригінал. А це вже я сама дошпаклювала. В чому проблема? На цю стіну налягає фарба, латексна фарба, шпаклівка рівномірно. Ось у мене така фарба. Хороша якісна фарба, але виходить залисини. Такі впадини, де не прокрашується фарба. Що я зробила? По-перше, я прийшлась два рази спочатку, потім я знайшла в себе декоративну акрилову фарбу. Я не знаю, наскільки як це доречно, коректно, але я максимально цей ефект замаскувала. Тобто сітки, такі ось якось тут, чи видно, чи ні, сіточки, такі якісь нерівності в краях. Потім я знову щільно фарбувала стіною фарбою. І більш-менш я добилась свого білосніжного результату. Але ось на цю стіну розміром, скільки, 4, 4,5 на 2,5, мене пішло майже відро фарби. Ось бачите. Ось я використовую таку щіточку для профарбування акриловою, потім ще зверху 2-3 слоя звичайною. І потім це все маскую після того, як воно підсохло, звичайною валікою. Оскільки я не знайшла відео, як саме є проблеми з білою фарбою, є багато інших. Але україномовно взагалі контенту мало на цю тему. Тому, можливо, це комусь допоможе. Якось так. Звісно, тут до ідеалу далеко, але це краще, ніж щось. Я ще комусь гроші заплачу, бо перештукатурювати це все вже ніхто не буде. Оце вас уже спальня. Вона так, ми тут вже живемо рік. Так що ось так. І ще стін у мене багато. На все літо мені вистачить роботи. Але мені подобається. Я люблю малювати фарбами, працювати. До речі, заодно похвастаюсь своєю стіною. Мені художник малювала Анастасія Янковська. Все. Ну ось те, що просихає. Остаточні результати я, звісно, добавлю, що це все вийшло. Це моя експериментальна стіна. Штукатурка, до речі, я купляла ось. Таку вже розведена, готова, бо я в цьому не розуміюсь. Ну, досить хорошо лягає на стіну. Ось така вона з жовтуватим відливом. Не жовтуватим, блідно-сірим таким. Слонова кості, такий колір, саме максимально приближений колір. Шпателем резиновим. І все. І потім зашкурити стіну наждачечкою. Коротше, ось так от. Щоб згладити максимально. І фарбувати буду знову. Але тут прийдеться багато мені шпаклювати. Ну таке. Все. Дякую, що мене дослухали. 4,5 хвилини. Не пожалійте лайка. Коментарі обов'язково ділітеся, бо я аматор в цій сфері. Але от дійсно на тему покраски в білий колір я нічого не знайшла. А я хочу саме білий. Нічого мені як наляпистих, сірих, біжевих, тим паче, голубих мені не потрібно. Все, дякую, з вами був Мерил Екстайн.